Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. Ми знову у студії, іде трансляція нашої медичної передачі «Здорові будемо». Настала чудова пора літнього відпочинку та загартовування. Але щоб нам і нашим рідним та близьким не попасти на лікарняне ліжко, треба також дотримуватися і остерігатися сезонних небезпек. Зокрема, соку отруйних речовин і рослин, укусів бджіл, кліщів та деяких плазунів. Адже тепло і волога на сьогоднішній день також надто сприятливе середовище для розмноження певних різних грибків, які небезпечні для нашого здоров'я. Сьогодні нам дасть чудові поради гість нашої студії, знайомтеся, головний дерматовенеролог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації професор Олег Каденко. Вітаємо вас. Вітаю. Олег Анатолійович, говорять, що сусіди – це, що грибки – це сусіди наші на цій планеті. І ці мікроорганізми живуть практично усюди – у ґрунті, у воді, у рослинах, приміщенні та навіть деколи паразитують на тілі тварин та людини. І їх у цьому світі сила селена. Але які саме найбільш небезпечні для людського організму? Ну, слава Богу, ті, що найбільш саме небезпечні, зустрічаються дуже рідко і не мають епідеміологічного значення, і для нашої передачі також. От. А в цілому патогенні грибки, вони є дуже розповсюдженими, за різними літературними даними, грибками, патологічними грибками, які визивають хвороби. Уражені від 40 до 80% населення, будемо вважати, що 20% не обстежувалось. От. Тому деякі знання, які при різні неприємні історії, і різні хвороби, і різних інфекційних агентів, треба про це мати. Зазвичай, в більшості випадків, грибки не несуть загрози життю людини, але можуть суттєво погіршити її якість, створити косметичні дефекти, привести до неприємних суб'єктивних відчуттів в різних ділянках нашого організму. І так, які ж це найбільш розповсюджені гриби, з якими ми стикаємося. І зараз, коли, як ведуча сказала, стало тепліше трошки, ми подамось на відпочинки, на моря, на озера і так далі. Будемо ходити по пісочку, по відкритих площах. І вірогідність інфікування грибками дуже буде зростати. В даному випадку йде мова про такі гриби, вони називаються дерматофіти. Вони вражають гладку шкіру, придатки шкіри, до яких ми відносимо нігті і волосся. Найбільш розповсюджений це красний трихофітин, є і інакші, не будемо загрожати вас. Але частіше всього вони проявляються неприємними відчуттями, свербіжим на стопах. На жаль, в багатьох випадках вражаються нігті. І тоді ми бачимо дефігуровані нігті з зміною кольору, зміною стану нігтєвої пластинки. І це вже самим не подолати. Якщо якісь неприємні відчуття на гладкій шкірі, ми можемо там почути по телебаченню і щось спробувати зробити, то з мікозами, з більш генералізованими ураженнями ми мусимо після деяких спроб застосування народної іншої медицини звертатись до лікарів. І ця взаємодія з лікарем-дерматологом буде не короткою, тому що ніготь у молодої здорової людини на руці відростає щонайменше 3 місяці. А з віком в інших локалізаціях, при хронічних захворюваннях, це може розтягуватись до року і більше. І в цей час треба вирости здоровий ноготь. Але це тільки окремий випадок. Нас атакують патогенні гриби дрожжі, то нас так зверхньо до них ставляться, кажуть, а там молочниця, таке-сяке. Це серйозне явище. Ну і деякі інші гриби, серед яких достатньо небезпечними є плісняві грибки, про яких більшість де не знають. І плісняві грибки, які патогені, не мають ніякого відношення до тої плісні, яка є в швейцарському сирі.
Це зовсім інакша історія. А які більш на сьогоднішній день найбільш поширені шляхи зараження грибковими інфекціями? Ну, це дуже просто. Від людини до людини в більшості випадків, тому що інфіковані люди з клінічними проявами захворювання є там джерелом зараження, яке частіше всього використовується. Але є окремі випадки. У нас зараз розпочнуться канікули, діти не будуть зайняті, вони будуть гратись один з одним із домашніми тваринами, із безпритульними тваринами. І завжди після канікул ми бачимо різке зростання реєстрації гострозаразних грибкових захворювань шкіри, до яких ми відносимо мікроспорію. От, народі кажуть, кошачий лишай, от, трихофітів, яка також від тварин. І це неприємні, небезпечні захворювання, які вражають волосся. Окремі з них форми мають тяжкий перебіг і руйнують стійко волосяні фолікули, шкіру, утворюється рубцова атрофія, тому з профілактичною метою треба ще є час намагатись переконати своїх дітей, що безпритульними тваринами небезпечно не тільки грибами можна заразитися, а, до речі, деякими тяжкими інфекціями також. От таким чином ще такий пул у нас є захворювань. У боротьбі з грибками та іншими непроханими мікроорганізмами велику роль відіграє наша імунна система, але інколи вона може давати збій. Дивимося у нашому сюжеті. Що ви знаєте про грибкові захворювання? Ну, грибкові захворювання, які вони широко розпространяються і дуже швидко передаються, дивлячись, які це грибкові захворювання. Є грибкові захворювання на ногах, є грибкові захворювання в різних органах людини, можуть бути, навіть і в роті. Зараз дуже це актуальна проблема і дійсно вони поширені дуже. Це зв'язано з матеріальними умовами проживання людей, порушенням правил особистої гігієни. Можуть грибки поражати в будь-які системи організму. Найбільше вони можуть бути на шкірі, можуть бути в шлунково-кишковому тракті, можуть бути в дихальній системі. Любі органи можуть поражатися грибками. От, пожалуйста, мене грибкою. А не знаєте причину, де ви заразилися? Ну, я заразився де-то в селі. В селі на этот, там дід жив старенький. От в його этот, як його. Грибки такі були. Такі були, да. І так я заразився. А як лікуєтесь? Ну, лікуєтесь так своїм способом там. То воно йодом намажу, то так все. Та і все таке. Воно не больно, в мене не чеситься, нічого. Просто ноготь і сходить, і все. Ну, народними засобами це дуже важко вгадати, щоб щось помогло. А в лікарні, але лікарські препарати досить такі дорогі і не завжди допомагають. Де в природі живуть грибки? Грибки живуть в спорах десь, я знаю, я навіть не можу так сказати, спори є, які видають ті грибки, мабуть. Ну, де? Везде, де хочуть. Особливо опасно, коли висихають вони, потім розносяться по вітру. Чорна плесінь, наприклад. Я слышала, що це дуже вредно. Я думаю, вони скрізь, навколо нас. Шляхи зараження, ну, можливо, навіть в лазні можна заразитися грибковим захворюванням там. Ну, багато де ще. Це в душі, в аквапарках і так далі. Все там, де є соприкосновення ног з нечистою поверхністю. А як рятуватися від тої халепи? К врачу йти. Ну, явно не самостоятельное лечение. Есть врачи, есть вон наш кожвен или как он там называется. Идете к дерматологу, он вам все пропишет. В армии лікувався, нас так росою ходили по Русі босими ногами. А так, більшість, конечно, треба звертатися спеціальними мазями мастити. От, я знаю, можливо, що якийсь курс лікування так пройти. Треба обов'язково звертатися до лікаря, бо без лікаря нам тут не обійтись. Треба, щоб лікар оглянув, призначив правильне лікування. А так можна долікуватися до того, щоб позбутися
стосується нігтів і других, і шкіри, і можна навіть можна рак шкіри здобути таким путем, якщо його не лікувати. Піти до лікаря, щоб він вам дав направлення, і ви пішли в аптеку, да, показалися направлення, і щоб вам дали якусь мазь. В лікарні йти до лікаря лікуватись? Тільки лікар може призначити правильне лікування. Тому що, якщо є грибкове захворювання, то це треба і в пігулки вживати, щоб всередині, і якщо це наружне, ще змащувати певними мазями, тому тільки до лікаря. А як ви думаєте, які головні правила запобігання таким хворобам? Ну, особиста гігієна, мабуть. Це резинові тапочки в душових кабінках, якщо вони загального користування. Так, дякую. Мити руки. Виконувати правила особистої гігієни. Друге, імунітет. Слідкувати за імунітетом, уникати простутних захворювань. Харчуватися нормально, вести здоровий спосіб життя, бути рухливим. Бо коли рухаєшся, організм не застоюється і вигляд... Готовий боротися з грибками. Так, так. Імунітет здоровіший просто. Як майстру манікюра, я раджу стерилізувати інструменти не тільки, як в нас в Хмельниччині, тільки спіртом, а іменно стерилізатором, сухожарами і так далі. А людям бути обережними, тільки якщо прояви грибків, зразу до лікаря і самолікуванням не займатися. І самолікування, знаєте, і оце, от, що там є знахарі, там ще там щось, ну, неприйнятне. Всім повинні займатися свої спеціалісти. З нашого сюжету видно, що все-таки люди цікавляться власним здоров'ям, і все-таки вони знають, як себе не наразити на небезпеку. Скажіть, будь ласка, багато хто з нас вдома утримують домашніх улюбленців. Це кішки, собаки, інші тварини. І ви сказали, що навіть ці тварини можуть передати серйозні захворювання людям. Ваші поради нашим телеглядачам, як не заразитися і що повинно насторожити, які симптоми, щоб людина не захворіла? Ну, по-перше, я дуже задоволений сюжетом, тому що недурно ми виступаємо, пишемо, і на диво більша частина опитаних мають здорові судження і приємно достатньо сталі уявлення по окремих питаннях гігієни тощо. Це дуже добре. Я хотів би спочатку, як до тварин, то до людей, підтримати думку, що треба звертатись до лікаря, тому що, ну, грибок встановити адокулюс на око не так складно. Да, яка діагностика? Але вони різні є. І то різне лікування, і різне по вартості медикаментів, і по самих медикаментах, і за часом. Наш обласний шкірно-венерологічний диспансер володіє методами культуральної діагностики, і за певний час ми завжди можемо сказати фамілію грибка, а в багатьох випадках і до чого він чутливий, що збереже і кошти пацієнту, і, безумовно, скоротить час лікування. Треба ще зазначити, що, ну, практично не може бути випадку, щоб ми не вирішили питання, якщо людина до нас звернулась. В окремих випадках, ще раз наголошу, це займає багато часу. У старших людей, людей хворих на сахарний діабет, інші важкі хронічні захворювання, просто в них набагато повільніше відростають нігті. От. А щодо домашніх тварин, ну, домашні тварини – це радість віддушна для багатьох людей. Але треба розуміти, що тварини, як і люди, хворіють дуже багатьма захворюваннями. І є достатня кількість захворювань тварин, якими можуть хворіти люди також. І патологічні грибки – це тільки одне з них. Тому ваша домашня тварина, ваш улюбленець має бути щеплений, періодично оглядатись ветеринаром. Ви маєте реагувати на ті виклики, які вам з вашим
домашнім улюбленцям дає доля, тому що так, як і ми, так і наші брати менші хворіють. Якщо ми не будемо своєчасно реагувати не тільки грибкові захворювання, а низку інших захворювань, от, це і окремі інші інфекції, і паразитарні захворювання, такі інші можуть посилитись в родині і буде замкнуте коло. Тому дружіть і з нами, дерматологами, і з ветеринарами обов'язково, якщо у вас є домашні улюбленці. Ну, кажуть, що деякі продукти також можуть викликати захворювання, які пов'язані з грибками. Чи це дійсно так? Ой, це складне питання. Ну, грибки, як правильно казала дама, яка, да і чоловік з екрану казав, що повсюду є, в природі є і так далі. І безумовно є грибки, які не вражають людину. Ми не хворіємо. Але вони можуть заражати продукти харчування і можуть бути тою чи іншою мірою токсичною для нас. Ну тут ми з вами нічого не зробимо, будемо надіятися, що наш зоофітоконтроль, недурний хліб, контролює продукти харчування, які ми отримуємо. І там не буде ні спорині, ні хочу переховувати інших грибків, які ми не можемо побачити, визначити, і тільки змінившись станом здоров'я, можемо відчути, що там могли бути грибки. Їх багато і вони можуть багато проблем робити. Особливо звернув увагу, не так їх багато. У нас там 1-2, деколи 3% від всіх грибкових захворювань, якими ми займаємося, це плісняві грибки. І тут частіше не від людей, а саме, як казали, в природі. На ґрунті можна їх знайти, на забруднених поверхнях тощо. І вони більш небезпечні, вони також можуть вражати інші органи системи, особливо дихальну систему. Там високий процент їх є, і ми їх також вміємо діагноз встановлювати і по антитілам, і культурально, і так далі. Тому коли виникла проблема, ідея чи підстава вважати, що людина інфікована тими чи іншими грибами, ну, краще, що звернутися до нас, і ми достатньо швидко дамо відповідь на всі запитання. Ну, як ми вже сказали, що грибки можуть розмножуватися як на домашніх улюбленців, ну, переносчиками є домашні улюбленці, є продукти харчування, але також в кожній оселі в нас знаходяться і килимові покриття. І багато хто з нас не знає, що не дивлячись при дуже гарному догляді і вологому прибиранні, грибки можуть бути і там розмножуватися. Дивимося у нашому сюжеті. Багато людей не лише приміряють новий одяг, але й купивши обновку, одразу одягають її. Робити цього не варто, застерігають дерматологи. Причина проста – барвники на тканині можуть спровокувати алергію, надто коли це дешевий одяг китайського виробництва. Концентрація шкідливих хімічних сполук на ньому може перевищувати норму у 900 разів. Найбільш небезпечний – формальдегід, безбарвний газ, який захищає тканину від деформування та цвілі. Але в людей ця речовина може спричинити алергію і рак, наголошують фахівці. Окрім того, через одяг можна заразитися коростою, підхопити вошей, адже невідомо, хто приміряв сукню чи штани до вас. Дерматологи рекомендують двічі випрати одяг і гарно прополоскати. Прати дитячий одяг перед використанням обов'язково. Варто позбутися звички носити чужий одяг та взуття, адже за статистикою кожний п'ятий житель країни страждає від микозів або грибкових захворювань шкіри і нігтів. Ці інфекції найбільш поширені в дерматології. На думку медиків, значний ріст мікозів улітку зумовлений тим, що грибки у цей спекотний та вологий період року просто розкошують у природі і можуть паразитувати на рослинах, тваринах, людях. Описано їх понад 50 тисяч різних видів, але тільки 200 цих мікроорганізмів можуть стати причиною тих чи інших хвороб, причому 20 видів реально загрожують нашому здоров'ю. Щоб не дати грибкам жодного шансу осісти на нашій шкірі, треба знати фактори, які сприяють їх розмноженню.
Грибок стопи найчастіше виявляють у чоловіків і людей з підвищеним потовиділенням, зайвою вагою або ожирінням. Нерідко захворювання фіксують і в пацієнтів похилого віку. Зазвичай заразитися можна через контакт з інфікованою людиною чи твариною, або через предмети, що містять елементи грибка. Схильні до ризику і надто активні люди, які не стежать за собою. Грибок дуже любить теплі і вологі місця, тому найголовніша причина хвороби пальців ніг і шкіри стопи – це неправильна гігієна і догляд. У зону ризику потрапляють жінки під час вагітності, люди, які приймають деякі види медикаментів, імунодепресанти, стероїди, люди з пухлинними та ревматичними недугами, хворі на діабет, теж часто мають хворобу пальців стопи і покривів шкіри. Варто пам'ятати, що розвитку грибкових інфекцій та їх рецидивів сприяє також слабкий імунітет, коли захисні сили організму ослаблені. На сьогоднішній день в такий час сучасних технологій ми дивимося телебачення і часто рекламують препарати для лікування. І люди самі собі обирають, яке лікування їм потрібно, і розказують, що за 2-3 дні ця проблема може пройти. Ваша така порада як фахівця, чи це дійсно так, і що ми робимо не так? Так, що дуже гарний сюжет був, і багато кадрів знятих у нас в диспансері, і наші телеглядачі бачили наочно, до яких проблем призводить занедбана ситуація з грибками. Це і ураження нігтів, і мікотична екзема, коли підвищується чутливість, сенсибілізація, лікарі кажуть. І багато інших проблем. І ви бачили лабораторію, там з дисками, чутливість, все це ми визначаємо. Ну, але оце ми даємо інформацію, а ви вимкнете телевізор і почуєте ще якусь інформацію, що такий чи інший засіб, він вирішує питання, і куди не треба йти. Ну, більшість випадків це не так. Пряма реклама сильнодіючих ліків в нас вже заборонена, ми не бачимо її, ну, де ще є. Частіше всього по телебаченню ми бачимо засоби догляду, які чомусь рекламують як засоби лікування, як ліки. І вже тільки лікар може розібрати ці ситуації, також це непросто. От, тому, якщо є проблема, то її треба вирішити з фахівцями, як сказав один з телеглядачів наш. Тому що не бачив я результатів і самолікування з оніхомікозом. Я не бачив. Можна прийти в аптеку, вам там дадуть дуже високовартісний лак, дадуть ще щось. Ну, все одно або лишиться так, як є, або прийдете до нас. І справа не тільки в косметичному дефекті, коли це негарно виглядає, унеможливлює. Там такі люди стидаються деколи піти і в баню, в сауну, на пляж, вдягнути відкрите взуття. А далі може вражатися гладка шкіра, екзематизація процесу і мікотична екзема як результат довготривалого ураження грибками. Тому закликаю бути пильними. У нас в місті, на теренах нашої області, в кожному районі, в кожному місті є районний чи міський дерматолог, в обласному центрі є обласний шкірний диспансер. Ну і зараз є і недержавні лікарі. Дивіться, щоб там була ліцензія, щоб це дійсно був дерматолог. На жаль, у нас іде реклама, а я от не знаю, де там може взятись дерматолог, ми їх всіх знаємо. Тому що це така специфіка, специфічна, тому треба все-таки йти до вузького спеціаліста, до лікаря-дерматолога, який правильно діагностує і правильно призначить лікування. Лікаря-дерматолога не можна називати вузьким спеціалістом, тому що шкіра – це самий великий орган у нас, самий широкий, самий великий. Тобто, якщо є проблеми на шкірі, треба звертатися саме до дерматолога. Ну, багато хто у нас робить помилку, звертається до сімейного лікаря, але якщо це кваліфікований фахівець, він також скерує до не тільки шкіра, говорили, захворювань багато. Тут мова може йти не тільки про шкіру, а й про слизові оболонки.
і ураження, як також казали наші телеглядачі, і внутрішніх органів. Тому грибки можуть уражувати більшість органів і систем людини. Це волосся, шкіра, нігті, слізові оболонки і дихальна і травнева система. Ми вам дякуємо за гарні. Ми вам дякуємо за гарні поради, і ми надіємося, що наші подоляни розумні люди, і вони не будуть легковажно відноситися до власного здоров'я. І якщо є проблема, звертайтеся обов'язково до фахівця, де він вас обстежить і призначить відповідне лікування, тому що це лікування, на жаль, може бути довготривалим. Дякуємо вам, на все добре, будьте здорові!